Вартість кожної карети швидкої – близько 2 мільйонів гривень. Це нові автомобілі Citroën Jumper, обладнані сучасною медичною апаратурою європейських стандартів, стверджує медичний директор Центру медичної допомоги та медицини катастроф Наталія Дорошева. Тут є додаткові кисневі балони, є апарат, пристрій, який допомагає підтримувати достатній рівень кисню під час транспортування таких хворих до лікувальних закладів. Також додатково є дефібрилятор з функцією моніторування і є в нас новий електрокардіограф, який має у своєму оснащенні додаткову функцію – це передача на відстань електрокардіографічного сигналу. В автопарку швидкої допомоги області переважно газелі. 2013 року випуску або й старші. Тож він давно потребував оновлення і модернізації, каже керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Костянтин Малашенко. Нові автомобілі закуплені за кошти Національної служби здоров'я і доставлені до обласного центру екстреної медичної допомоги ще 25 січня. Але медики поки не могли їх задіяти через брак коштів на реєстрацію. Не було коштів на їх реєстрацію. І сьогодні ми кажемо про те, що завдяки роботі медичної комісії були виділені ті кошти, які вкрай необхідні для того, щоб ці авто вийшли на лінію і почали працювати на благо мешканців нашої області. Національна служба здоров'я оплачує не всі послуги. Вона оплачує медичні послуги, виїзди. З цих грошей не можна взяти гроші на проведення ремонтів, на реєстрацію машини. Це гроші тільки обласного бюджету. Гроші виділені, і вже вони зараз можуть провести реєстрацію машини. Вже машини можуть виходити до кінця цієї неділі і надавати вже допомогу населенню області. Обласна рада виділила на реєстрацію цих карет швидкої допомоги загалом близько 1 мільйона 700 тисяч гривень. Такі витрати пов'язані з недосконалістю законодавства, переконаний заступник голови обласної ради Владислав Куценко. Відповідно до чинного законодавства, оцей автомобіль швидкої допомоги, який рятує здоров'я та життя людей, обкладається так званим податком на багатство, на розкош. І комунальні заклади, які так швидка допомога та інші, які придбають такий автомобіль, повинні сплачувати в бюджет податок на розкош. Обласна рада направила до Верховної Ради України та уряду звернення з проханням переглянути цю норму, повідомив Владислав Куценко. За його словами, в подальшому планується оновити весь автопарк швидкої допомоги області. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.